Доброго ранку. В ефірі новини на Йомуколайв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Біля будівлі Служби безпеки України влаштували акцію протесту представники Українсько-націоналістичної політичної партії «Національний корпус», представники громадського об'єднання «Асоціація учасників та інвалідів АТО», «Національні дружини», «Державницька ініціатива Ярша», «Політична партія «Свобода», представники правого сектору та волонтери. Учасники акції зібрали, щоб передати лист з вимогами голові Служби безпеки України в Миколаївській області Віталію Герсаку. За словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, до акції долучилось 50 людей. Олександр Глущенко, голова Миколаївської громадської організації «Національні дружини», до акції долучився, тому що не згоден із формулою Штайнмаєра. Там не може бути здорової і здорової оцінки зі сторони ОБСЄ, тому що вони за 5 років ніяк не бачили там російських військових. І основа формули закладена в тому, що всі вибори, все інше будуть признані чинними, якщо оцінку дасть ОБСЄ своє. А як оцінку ОБСЄ може дати нейтральну і таку, яка вона є з дійсності, якщо вона за 5 років не побачила російських військових там? Дмитру Салімону 24 роки, представник політичної партії «Національний корпус». Хлопець також проти використання формули Штайнмаєра. По-перше, це те, що не вказано взагалі дуже важливі нюанси. Що буде з тими, хто воював проти українців, які захищали свою територіальну цілісність, свої домівки, свої родини. Тобто тут ми повинні самі шукати відповіді на ці питання. Але суспільство не повинно це робити. В нас є президент, він гарант Конституції, в нас є чинна легітимна влада, яка повинна давати чіткі відповіді, щоб такого не відбувалося. І ми вимагаємо дійсно, щоб з нами говорили на одному рівні, а не десь щось від нас приховували, і прийде час, ви тоді дізнаєтеся. Вимоги пікетувальників наступні. Перш за все, ми маємо в будь-якому форматі денонсувати ці угоди, які були в Мінську 3 буквально вчора. Тобто ми маємо зрозуміти, яка участь міністра міжнародних справ, іноземних справ України Клімкіна в цьому всьому процесі, тому що нещодавно в СМІ з'явилася інформація, що він вів перемовини в такому форматі і з приводу саме таких речей, які зливають українські інтереси вже протягом місяця. Це безпосередньо Служба безпеки України має чи підтвердити, чи спростувати такі речі. І якщо це підтверджується, такий міністр має йти в відставку. Немає значення, скільки він пропрацював, він не стоїть на засадах інтересів України. Останнє, ми пропонуємо, звичайно, ми не просто хочемо казати, що ми проти всього, ми пропонуємо звернутися саме до бутапештського формату, де Україна має більш сильні позиції і легальні позиції, щоб витребувати від міжнародної спільноти захисту своїх інтересів. О 16:20 акція розпочалась. Подібні заходи по регулюванню миру на Донбасі, він не має складатися з одного аркушу А4, як ми бачимо на Мінську 3. Ми бачимо, що там немає інтересів України. Те, що нам заявляли, що буде роззброєння сепаратистів, що буде український кордон в Ордло, ми не бачимо цього в цьому документі. І ми зараз бачимо, що ці кроки хочуть імплементувати вже законодавчо. Ми маємо, як свідома спільнота, показати, що ми не допустимо цього, що немає в поразці чи ганьбі інтересів України. Це просто зрада. Зрада людей, які поклали своє життя за незалежність України. О 16:30 лист з вимогами занесли до будівлі та передали працівникам Служби безпеки України. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Слава Україні! Героям слава! Ніяких нюансів, проблем не було. Просто співробітники СБУ не бажали виходити до публіки і спілкуватися. Однак вони щиро пообіцяли, що вони передадуть всі наші вимоги та переживання і будуть намагатися всіляко регулювати цей конфлікт. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не примикайтесь. А я передаю слово у студію «Нового дня».